Правозахисники тримають у руках книжку із назвою «Обстріли України». Її видали двома мовами – українською та англійською. На кожній сторінці – опис військових злочинів Росії, починаючи з 24 лютого 2022-го. Злодіяння окупантів тут зібрані й описані так, як їх трактує римське право. Це воєнні злочини, злочини проти людяності та геноциди. Загалом таких зібралося 48 тисяч епізодів. Понад 80% з них вони стосуються якраз нападів на цивільні об'єкти, нападі на цивільних осіб, відповідно, вони несуть руйнування, загибелі внаслідок обстрілів та поранення населення. Правозахисники називають цифри. З початку повномасштабного вторгнення до квітня 2023-го найбільша кількість обстрілів цивільних об'єктів зафіксована в Харківській області. Далі йдуть Донецька і Чернігівська. Найбільше людей загинуло на Харківщині. Це вбиті, поранені і зникли безвісті. Найбільше жертв серед цивільного населення зафіксовано в Харківській області. Це 6954 особи, у тому числі 308 дітей. Найбільше знищених цивільних об'єктів у Запорізькій, Донецькій та Харківській областях. Розслідувати та притягнути до відповідальності тих, хто віддав накази обстрілювати мирні міста, дуже важко. Тому що обстріли вчиняються або з території Російської Федерації, або з території окупованої. Навіть якщо певний злочин розслідуван, вони позбавлені можливості притягнути винних до відповідальності. Адже вони знаходяться на території Російської Федерації. Станом на червень 23-го року відомо лише про 5 вироків відносно виконавців обстрілів. Це всі без виключення військовополонені. І що робити далі з цією кількістю описаних злочинів? Все, що можуть, кажуть українські правозахисники, це подати всі ці документи на стіл Міжнародного кримінального суду. І далі? Міжнародний кримінальний суд сам обирає, які злочини йому розслідувати. І розслідує їх своїми силами. Йому для цього українці, взагалі кажучи, не потрібні. Один зі злочинів МКС вже розслідує. Це примусове вивезення дітей до Росії. Вже виписано два ордери – президенту РФ Путіну та його представниці з питань дітей Львові Біловій. Можна очікувати, що вони відкриють слідство і будуть розслідувати атаки на енергетичну структуру України, які були восени і взимку минулого року і на початку цього року. Оскільки, знов-таки, вищі посадові особи Російської Федерації публічно задокументували цей злочин. Ми можемо лише поінформувати і зацікавити міжнародні кримінальні інстанції, кажуть правозахисники. Більше ніяких важелів впливу українські юристи не мають. А деякі злочини, приміром катування чи викрадення людей, не можуть розслідуватися і в Україні. Таких понять просто немає у вітчизняному кримінальному кодексі. За нашою базою даних тільки зникло більше ніж 4100 осіб на окупованих територіях. І знов-таки більше половини з них у Харківській області. Тож українські правники вважають своєю місією документувати всі воєнні злочини цих днів. Подібні збірки будуть оновлюватися, щоб ніщо не було забуте. Бо такі злочини не мають терміну давності. І винні рано чи пізно будуть притягнуті до відповідальності. Світлана Шикера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини».